А я считаю, что кампания прошла плохо. Вот в 2015 году я хоть 15 минут мэром побыл по результатам проведенной кампании. А тут что-то вот старался, торговал лицом, вот не слезал с экранов и со всех этих ресурсов. Блин, ну хоть бы кто где ошибся и написал, что новобранный президент Украины. Блин, так обидно. Ну, а если серьезно, слава богу, первый тур шоу под назвою «Чергові вибори президента України» ми відіграли. Наразі триває процес передачі виборчої документації від участкових дільничних виборчих комісій до окружної виборчої комісії. Ну, хто мав змогу хоча б відвідати приміщення окружної комісії, знає, що там спостерігається деяке скручення комісії, але це технічний процес. Вони там по графіку приїжджають, здають. Якщо хтось з першого разу, якщо ні, їдуть там створювати уточний протокол, потім повертаються, здають. Тобто, ну, як завжди. Як наших членів ДВК не вчи складувати 2 плюс 2, у них все одно процентів 75 виходить. Що б ми не казали, як ми б не вчили, але щось... Вже навчилися не видавати бюлетені без документів. Але от наступний етап – складати з першого разу правильні протоколи – ще не виходить. Але це, я думаю, що до другого туру ми ще попрацюємо. Можливо, спробуємо, щоб в другому турі ситуація була краща, тому що там, по першому рахунку, і рахувати особо нічого буде. Що там? Два прізвища бюлетені, бюлетень буде там задовжки сантиметрів 30, то думаю, що буде швидко. А порушень під час підрахунку транспортування, передачі ми не фіксуємо. Єдине, що зрозуміло, що всі дільничі виборчі комісії, більшість з них рахує не відповідно до процедури, затвердженої законом України і постановами, але цифри дійсні, якихось маніпуляцій, про що знову ж таки масово писали в соціальні мережі, там, про перекидку бюлетені з одного прізвища на інше, якісь там іскусні порчі бюлетені, ми цього не спостерігаємо. Дуже незначна кількість недійсних бюлетеней в рамках там тисячі, наскільки я так попередні цифри бачив, з 280 тисяч виборців потенційних, то це, ну, незначна кількість. І дійсно в такому бюлетені розібратися і в тих кабінках для голосування знайти місце, щоб там таку простиню на тим дощечки розмістити, якось правильно все зробити, то це було важко. Тому вважаю, що в Вінницькій області вибори відбулись відповідно до чинного законодавства. Ми отримали результати. А, ну, поки що в 11-12 окрузі, за попередньою інформацією, все ж Петро Олексійович поки перший, Зеленський другий, але в області ситуація менш приваблива. Там десь в округах Зеленський, десь в округах Юлія Володимирівна, то можемо казати про те, що навіть в базовій області, яку собі малював один з кандидатів президента, він не набрав більшість у всіх виборчих округах. І так, наскільки я знову ж бачу, що особливі проблеми у нього в 13-18 округах, якщо корелювати це на прізвища тих депутатів, які представляють його рух в цих округах, то в мене питань навіть немає. Тобто я як побачив в підсумку, побачив, що, ну, там видно, ці люди не зовсім там користуються повагою і всім іншим. Можна питання? Так. Станом на Т11 тут дуже велика розбіжність в кількості опрацьованих бюлетенів по округах. Наприклад, якщо 11-й, 12-й, відповідно 33-36% опрацьованих, то 13-й, 14-й, 79-84%. В принципі, якісний склад комісії приблизно однаковий, тим більше це сільська місцевість 13-14. Так, ти тільки не забувай, що дільниці в місті всі великі, 2,5 тисячі потенційних виборців. А там скільки виборців? Ну, 500, ну, 700. Тобто там рахували швидше і здають швидше. Тому що там менше. І там, ну, якщо побачиш, там дуже багато нульових пакетів. А тут практично в місті хоча б там кожен депутат, кандидат хоча б один або два голоси отримав. Це все, поки
окружна виборча комісія перевіряє тільки комплектність. Я от спостерігав, ну, за моїм підрахунком, десь на прийомку документів від одної комісії, ну, витрачається 10-12 хвилин. Поки вони ці мішки, там, 40 чимось місць багажу дотащили до стола ОВК. Пока.